Її робота солодка та смачна. Щодня вона випікає найспокусливіші та найбажаніші кондитерські вироби, перед якими не встоять ані діти, ані дорослі, ані іноді вона сама. Мені все время нравилась эта профессия, я ее очень люблю. Конечно, это очень тяжелая профессия. На ногах все время жарко. Вот летом, например, это же очень жарко. І так щодня от уже 24 роки. Без жодних змін, без жодних сюрпризів. Сама щоденна невиправна рутина. Єдине, що інколи дозволяє собі Валентина, це замінити ваніль на корицю. Але так було до цього дня. Валя, здрасте. Здравствуйте. Упаковывайте тесто обратно и поехали со мной. Колеги Валентини у відчаї. Вони вже й не злічать, скільки разів просили Валентину змінити себе. В спортивному костюмі приходять на роботу. Я вже й говорю, там одень як-то красиво. Їй треба було б, звісно, змінити немножко прическу, внешності. И тоже следует за собой немножко присмотреться за собой. По макіяжу, наприклад, стрижка. Та, можливо, колеги по роботі занадто вимогливі до Валентини. І вона насправді не так уже й погано виглядає. Що ж скажуть звичайні перехожі? Волосся привести в порядок. Ти ж може колір інший. Ярче, да, ярче. Желательно ярче зробити. Я обязательно поменяла бы прическу. Не потому, что я идеал, а у вас проблемы. Просто вы бы были красивее, у вас фигура гораздо лучше. Изменить прическу, цвет волос и переодеть. Пояс бы, наверное, к платью добавила. То я бы челочку отрезала. Осветлила бы, может, локон так немножко. Губы подкрасила. До негативних коментарів на свою адресу Валентина уже звикла. Косметикою користуватися її ніхто не вчив, ба більше забороняли це робити. Очень строго воспитывали, мама очень строго. Гулять на вулиці нельзя было допоздна. Если я где-то подкрашивалась, то я умывалась и шла домой. Этого нельзя было делать категорически. Валентина зізнається, навіть зараз мама не дає їй спуску, і це попри те, що жінка уже встигла вийти заміж, народити і навіть розлучитися. Нехорошо все было. Не хочется даже вспоминать, потому что хотелось бы прожить всю жизнь, но не сложилось. На себя не очень хватало времени, я все в детей вкладывала. Сейчас бы уже, конечно, не взрослая, хотелось бы чего-то изменить. Не до себя ей, как и большинство женщин, да, то есть есть куча гораздо более важных проблем, нежели она сама. Это главная ошибка женщин. Важнее, чем она сама, быть ничего не может. Це потрібно розуміти і запам'ятати раз і навсегда. Довжину волосся залишаємо незмінною, а з кольором експериментуємо. Додаємо кучерів. Не забуваємо про яскравий макіяж. Хочется ей напомнить, что она может выглядеть хорошо, потому что волосы, которые не крашены там год или что-то такое, это, конечно, недопустимо. Омолодить ее. Платье мы выбрали тоже достаточно такое не строгое, веселенькое. Я, чесно кажучи, в приємному шоці. Ну, тому що коли бачиш співробітників в одному образі, і тут ну, такий шик, це ну, реально вау. А змінилося абсолютно все. Інший образ такої леді, леді. Очень понравилось, мені очень.